Вітаю, час новин на Суспільному, у студії Еріка Авдєєва. Станом на 9 годину ранку 8 квітня в Україні зафіксовано 1668 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 52 летальних, 35 пацієнтів одужало. За добу зафіксовано 206 нових випадків. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. На Херсонщині зафіксовано 15 випадків коронавірусної інфекції. Одна жінка одужала, одна померла. Перевезення у міському громадському транспорті різних форм власності тільки за перепусткою, документом, який посвідчує особу і в масці. Таке рішення сьогодні підтримали на засіданні Херсонського виконкому. Пускати в тролейбуси та автобуси будуть лише медиків, рятувальників, правоохоронців, комунальників, працівників аптек, продуктових магазинів та стратегічних підприємств. Число пасажирів у салоні автобусу не повинно перевищувати кількість місць для сидіння. Діяти це рішення буде після опублікування його на офіційному сайті Херсонської міської ради. На сьогодні кожне підприємство, яке не має службових посвідчень, які в них видавалися на підприємстві, видає довідку кожному своєму працівнику, що вони на сьогодні забезпечують роботу підприємства. Це аптеки, це продуктові магазини, банки і так далі. Якщо в них немає службових посвідчень, вони дають довідку своєму працівнику з мокрою печаткою, де директор позначає або кадровий робітник, що позначає, що ця людина дійсно працює на цьому підприємстві. Нагадаємо, 11 березня на засіданні Кабміну було оголошено про введення в країні карантину через загрозу епідемії коронавірусу. 16 березня Україна закрила кордони для іноземних громадян, а 17-го призупинила авіасполучення. З 2 квітня Кабінет міністрів України своєчасно своєю постановою посилив карантинні заходи. Відтак, на всій території України діє заборона на перебування в громадських місцях без маски або респіратора. Переміщення групою осіб більш ніж 2 особи, крім випадків службової необхідності та супроводження дітей. Перебування в громадських місцях особам, які не досягли 14 років без супроводу батьків. Діє заборона на відвідування парків, скверів, зон відпочинку, спортивних та дитячих майданчиків. Також при собі необхідно мати документ, що посвідчує особу. Сьогодні фінішувала кампанія з озеленення Херсонщини. Тривала вона з лютого. За цей час висадили 106 гектарів лісу. Свої корективи у роботу вніс карантин. Як завершувалася акція з висадки лісу, бачили наші кореспонденти. Ми з вами знаходимося на території Олешківського лісництва, Олешківського лісомисливського господарства. Це дана ділянка з гарища 2014 року. На жаль, велика сталася лісова пожежа з вини населення. І лісівники, в свою чергу, провели всі лісогосподарські заходи, прибрали з гарища. І на даний момент ми почали етап відновлення лісу на даній території. Площа згарища була більше 100 гектарів. На сьогоднішній день на даній ділянці висаджено 40 гектарів лісу. Ми закінчуємо лісокультурну кампанію в цьому році з посадки. Тетяна Касіч говорить, що більшість робіт лісівники провели до карантину. Нині, як і всі, мають певні обмеження у роботі. На даний момент, дотримуючись вимог, які спричинені карантином, нами було проведено заключні роботи групами осіб не більше 2 чоловік. Сьогодні лісівники саджатимуть сосну кримську. Ось таких саджанців планують висадити 400. Геннадій Дудченко демонструє на камеру, як саджатимуть сосни. Для посадки ми використовуємо меч Колісова, це для ручної посадки. Розгортаємо сухий слой ґрунту. Робимо лунку і саджанець вставляємо в лунку, щоб не було загиба корня. Коли саджанець вставили, значить, рядом мечом
одразу прижимаємо нижню частину, а потім верхню частину. І саджанець у нас вже посаджений. Наступна кампанія з висадки лісу на Херсонщині розпочнеться восени, не раніше жовтня. Ксенія Сілінов, В'ячеслав Ходос. Новини на Суспільному. Херсон. На цю годину це всі новини. Дізнавайтеся більше інформації на сайті КС «Суспільне медіа» та слухайте Українське радіо «Херсон». Вдалого вам дня і до зустрічі о 17:00.